На професійно-технічні училища чекає реформа. Їх хочуть об'єднати з технікумами. У Міністерстві освіти вважають, що це дасть змогу готувати більш професійні кадри та водночас підніме престиж училищ. Сьогодні в ПТУ України вчаться понад 300 тисяч студентів. Самі вони кажуть, нині рівень підготовки в училищах гідний і проблем із працевлаштуванням немає. Яка вона професійно-технічна освіта сьогодні та якою може бути завтра? У наступному сюжеті. Більшість цих хлопців і дівчат планують продовжити навчання та здобути вищу освіту. Тут все за європейськими стандартами. Ну і отак більше подобається професія маляр, тим, що мені подобається більше творчеська професія, мені займатися дизайном. Я творчий людина і ну, це моє, я це чувствую. І тому вибрала іменно це училище. У цьому професійно-технічному училищі понад 600 студентів. Охочих здобути професійну освіту, кажуть викладачі, щороку більшає. Ті учні, які йдуть, продовжують навчання в групах технікума, то вже ті учні йдуть саме ті, які хочуть знати, хочуть навчитись. Є ті учні, які більш гуманітарні. Ми пропонуємо такі професії, як агент по туризму, адміністратор, діловод. Ті учні, які більш розположені к технічним предметам, технічному обученню, ми пропонуємо електромонтажник, маляр. Загалом в Україні сьогодні працює 806 державних училищ. У них навчаються понад 300 тисяч студентів, спеціальностей – півтисячі. При цьому щороку з'являються нові. Найжвавіший інтерес у студентів викликають професії зі сфери послуг – адміністраторів, діловодів, працівників закладів харчування. Роботодавцям вже більше потрібні робітники – слюсарі, токарів, фрезерувальники та водії. Але при цьому, як кажуть у Міністерстві освіти, працевлаштування випускників майже 100%. Деякі в нас учні під час проходження виробничої практики в будівельних училищах, сфери обслуговування не хочуть повертатися з практики. Просять керівництво, давайте я пройду чергову щорічну атестацію, отримую лише свідоцтво, не диплом, і піду працювати, тому що дійсно є пристойна зарплата. І все ж у Міністерстві освіти запевняють, галузь необхідно реформувати. Напередодні, 21 вересня, урядовий комітет затвердив законопроект про професійно-технічну освіту. Протягом цього тижня його має затвердити Кабінет міністрів. Відтак документ передадуть до Верховної Ради. Ну і ми сподіваємося, що це буде новий поштовх і це буде нова пропозиція якісно іншого навчального закладу, який буде самодостатній. Він буде готувати людину, яка буде мати гарні професійні навики, знання і буде мати можливість одержати трохи вищу кваліфікацію, наприклад, молодший спеціаліст. Володимир Варфоломієв, Максим Флут та Юрій Грядовкін. Факти ICTV.